Дільниці на окрузі відкрилися вчасно, о 8-й. Чергують правоохоронці. Я знаходжусь в селищі Чаусова 2 з метою охорони громадського порядку на виборчій дільниці під час виборів президента України. Порушень на момент 9:30 ранку не було. Сподіваюся, що й не буде. У Чаусовому 2 зареєстровано понад 350 виборців, говорить голова дільничної виборчої комісії Максим Костенко. Виборча дільниця відкрилася вчасно. В 7:15 почали засідання, у 8 годин відкрилась дільниця. Все, працюємо в нормальному режимі, виборці йдуть. На дільниці є спостерігачі. Спостерігачів я вам не можу відповісти, бо ще підходять, реєструються виборці по списку 377. Зайшла, перевірили документ мій, паспорт, перевірили в списках, знайшли в списках, я розписалася за те, що мені видадуть бюлетень. Видали мені бюлетень, я зайшла в кабінку сама, без нікого, без нічого. Зробила свій вибір, поставила свій значок, вийшла, акуратно склала бюлетень і кинула в урну. На цьому все, ніяких ні претензій, тихо, мирно, спокійно. Все розказали, все показали, пояснили і на цьому все закінчилося. В окружній виборчій комісії говорять, в районі в цілому все без порушень. Станом на зараз у нас ми володіємо інформацією про кількість виданих бюлетнів. Мова йде про 136 613 бюлетнів. І станом на зараз у нас є інформація про те, скільки людей голосує на дому і теж скільки їм видано бюлетнів. Мова йде про 3779 бюлетнів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.